Що? Польська допомога для львівських та івано-франківських медиків. 4 червня до Львова із гуманітарним вантажем для лікарів прибула польська посланка до Європарламенту пані Беата Кемпа. Допомогу вдалося зібрати за організаційної підтримки отця Цезарія Хвільчинського з парафії Святого Йосифа у Журавіні біля Вроцлава, а також у співпраці із фондом «Ми поляки» і Нижньоосілезькою спілкою лікарів. Окрім медикаментів та медичного обладнання, польські лікарі передали також карети швидкої допомоги для Івано-Франківського обласного перинатального центру, обладнані інкубатором для новонароджених та іншим спеціалізованими пристроями. Та каретка została podarowana przez цю каретку швидкої допомоги парафії в Журавіні подарувала влада міста Раджібожа, а необхідне обладнання встановила фундація Посейдон. Раніше було так, що це лікарі купували швидку, а фонд Посейдон її транспортував. Однак сьогодні ми помінялися ролями. В той спосіб, що ми купували каретки, вони її перевозили. Тут замінили ми ролями. Фундація Посейдон каретку випосажила в спрент спеціалістичний, натомість я як лікар привезлам її до Львова. Дуже дякуємо представникам воєводства Дольноспільського, які привезли як допомогу для Івано-Франківської обласної пренатальної лікарні швидку допомогу, а також дуже важливе спорядження, яке буде служило цій лікарні. І після розмови з лікарями, які вже знають, що є з обладнання, то вони говорили, що завдяки цьому обладнанню вони зможуть перевозити новонароджених дітей в разі потреби в інші спеціалістичні клініки України чи також за кордон, бо цього часу вони не мали такої змоги і мусили це обладнання позичати в інших лікарень або користати з швидких інших лікарень України чи навіть міста Івано-Франківська.